Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В одній із військових частин Гумеля заколот, якщо самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зважиться на військове вторгнення в Україну. Білоруські війська можуть піти проти його правлячого режиму. Лукашенко побоюється такого сценарію, за якого політика просто зметуть. Організувати подібний рух зможуть білорусі, які наразі воюють в лавах ЗСУ з армією Росії. Про це заявив директор військових програм Центру Разумкова Микола Сунгуровський. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що якщо Лукашенко віддасть накази про напади на Україну, ймовірним сценарієм може стати розворот військ у зворотний бік з атакою на його правлячі режими. Невизнаний президент Республіки Білорусі побоюється такого сценарію, за якого його можуть просто змести. Швидше за все, якщо і можна на щось розраховувати, то тільки на те, що після того, як Лукашенко віддасть такий наказ і білоруські війська перейдуть кордон, вони розгорнуть свої багнети у зворотний бік. Такий ризик для Лукашенка існує, він цього боїться. Це буде навіть не військовий переворот, його зметуть і все, вважає Сунгуровський. Крім того, він додав, що військовий рух проти режиму Лукашенка можуть очолити білоруси, які воюють проти Росії на боці армії України. Такий рух здатний очолити ті білоруси, які зараз воюють у лавах ЗСУ. Вони можуть провести за собою всю цю гвардію, якщо вона надумає перейти кордон, підкреслив Микола Сунгуровський. Водночас шансів на те, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко виступить проти Путіна фізично, немає, адже сьогодні армії і спецслужби країни повністю контролюються Москвою. Про це розповів колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Думаю, що шансів на те, що Лукашенко виступить проти Путіна, просто фізично немає, адже все, що сьогодні є в Білорусі, контролюється Москвою і армія, і спецслужби. Тобто шансів на заколот проти Путіна немає в принципі, зазначив колишній очільник МЗС України. Також дипломат вважає, що Олександр Лукашенко навряд чи віддасть накази про початок війни проти України, а ось чи захоче Лукашенко ризикувати і віддавати накази про початок військових дій проти України, дуже сумніваюся, тому що, по-перше, він знає, що білоруські військові не мають тієї виучки, яка є в українців, по-друге, він прекрасно бачить, що відбувається на фронтах і розуміє, що Білорусь не просунеться нікуди, а відразу понесе колосальні втрати і її наступ захлинеться, повідомив Володимир Огризко. У той же час він не виключив різних провокацій з боку білоруського кордону. Втім, для того, щоб стримати і відвернути частину українських військ, можуть бути влаштовані певні провокації, наприклад, обстріли прикордонних з Білорусію населених пунктів, польоти авіації вздовж кордонів, обстріли України з території Білорусі російськими військами, що відбувається і зараз. Все це може бути, але повномасштабного наступу, тим більше тими силами, які є сьогодні в Білорусі, а їх зовсім небагато, на думку військових фахівців, не буде. Немає підстав очікувати з північного кордону серйозної загрози, підсумував дипломат. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!